Микола, четвертий вже матч на зборах. Розкажи про сьогоднішню гру. Ну, сьогодні така тренування була більше відпрацювати тактичну наработку, строго від позиції грати і реалізацію моментів. Суперник досить посередній, відверто за рівнем. Чим цікаві або не цікаві такі поєдинки? Ну, я ж говорю, ця гра була для того, щоб підготуватися більш тактично, усвоїти те, що ми наработали на тренуваннях і потягнути реалізацію моментів, щоб в іграх були, якщо були такі моменти, щоб ми їх реалізовували. З приводу моментів, взагалі могли навіть, мабуть, за 10 голів забивати, чого не вистачило? Да, ну, от бачите, тренуємо от реалізацію, хромають немного, ну, я думаю, потягнемо до кінця збору і все. Особисто розкажи про свій гол. Ну, вибіжали в контратаку, я на себе гру взяв, хотів віддавати Русіну, але защитник пішов, подумав, що я буду Русіну віддавати, і так вийшло, що я проскочив між коридором. До речі, сьогодні у двох таймах грали за різними схемами. В першому таймі був один нападник, у другому вже два. Чим особливості, які в такій грі? Я, ну, це рішення тренерського штабу, щоб грали два нападаючі. Я думаю, це більше к ним вопроси, ні к мені, це їхні схеми. А безпосередньо на полі з двома форвардами комунікація як налаштована? То, що два форварда більше йдуть пресинг, із-за того немного легше центральним полузащитникам оборонятися. Більше сили немного на пресинг. Завтра Динамо вихідний, залишилось майже там 4 дні повернення до Києва. Як відчуття і чого очікуєте від останнього такої фази зборів? Ну, є фон усталості, але це збори для того проходять, щоб були усталості і працювали. Ну, нормально себе чувствуємо, готуємося до кінця збору.